Ну що ж, друзі, ми продовжуємо. Ранок на М-студіо триває. Повертаємося до вас і вже на цей раз не самі. Так, маємо гостя Олександр Шершун. І сьогодні він, знаєте, у нас дуже цікавої нагоди. Буквально з 1 до 5 травня у Сербії проходив чемпіонат світу з історичного середньовічного бою Б-12. І, власне, він там був коментатор. Наш закарпатський хлоп. Доброго ранку. Доброго ранку. Аж почервонів. Ось так. Розкажи нам, будь ласка, як ти туди потрапив? От я так зрозуміла, що було кілька осіб, ну і серед них ти. Потрапив все дуже просто. Українська збірна є одною з найсильніших збірних у цьому русі. Хтось називає це навіть видом спорту. І минулого року сталася така ситуація. Від Росії була відома інтернет-особистість Клім Жуков, який деколи страждає, ну не деколи, а дуже часто страждає на певні якісь ксенофобські речі. Він це не соромився минулого року висловлювати в ефір. Тому прийняли рішення, що його прибрати і щоб Україна мала рівні шанси, так, в якихось інформаційному освітленні цієї події, додати україномовного коментатора. Так як я веду більшість великих заходів цієї тематики на території України, тому, власне, я й поїхав. Дуже мені подобається, як ти це обґрунтував. Ксенофоба замінили на... Ні, так він був в російськомовній рубці, ми були в україномовній рубці. До речі, слід відзначити, що і в росіян цього року були досить приємні люди. От, принаймні ті, що коментували. Я зрозуміла. От я так зрозуміла, що ми повернулися з досить непоганими результатами. Звичайно, не перші, але все ж таки українська збірна яке місце зайняла? В медальному заліку друге, ну на рахунок непоганих результатів, дивлячись, як дивитися. Якщо порівнювати з попередніми роками, мені здається, що трохи погіршили своє становище, хоча деякі речі дають привід для оптимізму. Розкажіть, будь ласка, більше про цей захід, саме скільки днів він відбувався, хто брав участь, що взагалі цікавого побачила там? Він відбувався протягом 5 днів у Смедерівській фортеці. Це величезне укріплення на території Сербської Республіки, центр останньої сербської державності. Десь нагадує Білгород-Дністровську фортецю, однак разів 3 так більше. Знаходиться в місті впадіння Єзави в Дунай. Тому з одної сторони він підходить до міста, двома стінами він оточений цими двома річками. Надзвичайно масовий захід, на який приїхали представники більше 30 країн, які всі ці 5 днів між собою змагалися в різних дисциплінах. Це і дуельні номінації, наприклад, щит-меч, довгий меч, баклер-меч. І в масових номінаціях найефектнішою з яких виявилося 150/150. Це таке, як комп'ютерну гру дивишся вживу. Навіть вже в інтернеті з'явилося багато мемів про це, оскільки дуже ефектними були світлини з дрона. Крім, власне, бойової частини, була і культурно-розважальна програма, це ярмарка майстрів, різноманітні локації, ну і концерти різних відомих гуртів, зокрема Старий Ольс з Білорусі. Ну і зараз ми побачимо невеличкий такий огляд, як це все відбувалося і що там могли побачити. Тобто це здебільшого ось якраз такі рицарські бої. Так, і це, знаєш, це трейлер. Зазвичай останнім часом склалася така тенденція, що трейлери виходять крутіші за фільми. Тут навпаки, те, що відбувалося там, якщо вже дивитися цьогорічні кадри, це просто щось неймовірне. Ну і от варто додати, я думаю, що просто в наших глядачів десь складається враження, що це здебільшого ось такий чоловічий вид спорту, а до речі, це вид спорту. Проте наші дівчата також показують непогані результати. Так, на цьому чемпіонаті єдине золото збірної країни, це представниця міста Вінниці, Оля Грабовська, золото в номінації «Алебарда». Вау. І срібло в номінації «Довгий меч». Ну, знаєте, вона така надія України, вона кожного разу, коли їде, кожного разу не повертається без нагороди, і найчастіше це нагороди найвищої проби. Якщо за учасниками зрозуміло, що, як бачили, з 33 країн зібралися, стосовно охочих прийти подивитися, чи багато людей збиралося? Ну, Смедерово – це невеличке містечко, десь мені архітектурно нагадало і
по ментальності закарпатські міста, от на Хуст мені щось дуже воно схоже було. Правда, на Хусті, у Хусті фортеця на горі, а тут вона на такому півострові невеличкому. Так викликало жвавий інтерес. Крім того, ціна на таке видовище була відносно низька. Ми переводили на наші гроші 100 гривень. Вхідний квиток на один день. Скільки взагалі днів тривав? Як це все відбувалося? Тобто поетапно, я так зрозуміла, що от в один день якісь години виступали дівчата, от якісь групові турніри, потім якось один на один. Ну, паралельно йшли, замикалася кожен день одна групова номінація, тобто перший день це був турнір 5×5, який повністю завершився, і частина дуельних номінацій. Другий день дуельні і фінальні бої в номінаціях таких, як баклер меч і в номінації 12×12. Потім йшла в наступний день номінація 30×30, паралельно йшли професійні поєдинки. І останній день 150×150. Варто відзначити, що перші два дні я майже весь час провів у коментаторській рубці, оскільки групові бої вони йшли з самого початку і перерва була на обід. То в останні дні було трохи легше, тому що була змога подивитися дуельні номінації, довгий меч, про вбої, які ми не стрімили, однак там також відбувалася така от дуже класний екшен. І вже потім по обіді повертатися за коментаторство, власне, масових боїв. От скажи, будь ласка, наскільки важко коментувати подібні дійства? І от скільки часу це зазвичай займає? Тобто це не футбольний поєдинок, 90 хвилин відкоментував, пішов. Я, наскільки зрозуміла, це тривало кілька годин. Так, це тривало кілька годин підряд. Я б собі за цей рік, напевно, трієчку поставив, тому що є ще куди рости. Важко в плані тому, що якщо бійців своєї збірної ти вже розрізняєш більш-менш, навіть коли вони в обладунках, тому що з ними знайомий, в чому вони споряджені, то щоб соковитіше коментувати виступи інших збірних, треба трохи краще розбиратися в бійцях інших країн, деяких ти знаєш, тому що є яскраві особистості, наприклад, тут Кубзіла із Чехії, хлопець там 2 з копійками метра зростом, відповідно 2 метри в ширину, його важко з кимось сплутати. Є такі колоритні персонажі, однак і плюс динаміка. Динаміка буває така, що, наприклад, стрій 12×12 або 30×30, перші хвилини вони стоять, обстрілюють одне одного алебардами, а далі починається просто дикий екшен, і за цим також треба встигати. Стосовно таких подібних заходів, мене цікавить, чи проводиться щось в Україні? Можливо, якийсь там фестиваль, турнір вам нагадало? В Україні цього року на наступному тижні буде проходити чемпіонат світу в іншій конференції IMCF. Також в Україну з'їздуться представники, також там майже 30 країн. І має бути видовищно. Це вперше в історії нашої країни буде такий захід. Крім того, регулярно проходять на протязі календарного року такі заходи, зокрема і в Закарпатті це Срібний Татош, якщо брати десь ще по Україні, це, наприклад, Стара Фортеця в Тростянці, та ж Тустань у сусідній Львівській області. Тобто є куди поїхати, є що відвідати, є що побачити. Крім цього іншого, там можна побачити призерів чемпіонів світу і на чемпіонаті, що відбувся в Сербії, і, власне, на тому чемпіонаті, що буде відбуватися в Києві. І ще одне таке запитання на сам кінець. Чи був хтось з Закарпаття, окрім вас? Тобто, чи є в українській збірній представники нашого краю, якраз бійці? З Закарпаття була дівчина Ксенія Марко. Вона зайняла 3-є місце, бронзу в жіночій команді 5×5. Доволі непогано виступила. Крім того, ще взяла участь у жіночій номінації «Всі на всі». Тобто, всіх дівчат, хто бажав ще трохи помірятися силами, в останній день всіх їх зібрали і сказали: дівчата, вперед. І дівчата пішли вперед. Молодці. Так, дівчата, взагалі цього року дівчата принесли нашій збірній
чотири нагороди. Це золото, срібло Ольги Грабовської, це бронза Олександри Сокольських, яка взагалі перший раз поїхала на битву націй. Там ще одна дівчинка Ліна Кіштарі трохи-трохи не дотягла до бронзи, також вперше була на цьому чемпіонаті. Ну і, власне, бронза у дівчат, номінація 5 на 5. Так, я думаю, що про Ксюшу Марко наші глядачі чули, була вона у нас на ефірі кілька місяців тому, треба повторити. Я собі так подумала, і обов'язково ми її ще запросимо. Ну, а, власне, сьогодні з нашим гостем будемо потрохи прощатися. Дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії. Шукайте нашу розмову обов'язково на нашому ютуб-каналі телекомпанія М-Студіо. Прощаємося із нашим гостем, але не прощаємося із вами. Ранок на М-Студіо продовжується.